А, ну ще хочете одну нову купити. Ну то вам треба йти туди. Так, іменно в обласне, бо мені знаю, займається вона. Область. Так. Дали мені пару. Вони дали пару, добре дали. Ну. А що вони поняли, що цей... Спалкуєте дві слов'янських нації, це русських і українців. Що ви спалкуєте? Я не знаю, а що тут написано? А що це, знаєте, що ви спалкуєте? Дурниці. Ні, просто ви поважаєте нас управу. Не поважаю, тому що ваша думка погана. Ваше право так думати. Ні, я думаю, що все погано. Тому що ви робите розбрат між двома дружніми народами. Ви робите розбрат. Ви любите росіян. А ви любите росіян? Я бачу, як ви любите те, що це. Любите росіян. Ага, от. Ви бачите, то зрозумієте, от для чого вони так... А, що руському міру. Руському міру. Тут десь доладити йшло. Молодці, хлопці, ви неправильно, ви якщо хочете щось нормально, грамотно пишіть. А ви взагалі-то прочитаєте це, значить, що все-таки, значить, цей Русь ізначальна, яка була, так? Русь ізначальна, так. Як це провокація? Що це провокація? Я просто прийшов, та на мене зміняє ті питання, не. Ну, ми всі люди русські, ми всі люди русські. Яка різниця, чи Новгород, чи Київ? Чи Севастополь? А ви історію почитаєте? Я вам історію покажу, історію нормально. А ви історію знаєте? А ви історію знаєте нормально, так? Власне, будь ласка, питання має, що ви знаєте історію. Коли це впав Київ під Батиєм? Коли? В якому році? Ви бачите, ви задумаєте, про що ми можемо говорити, що ви не знаєте, навіть коли Київ впав? Ну. Я просто знаю, чого я тут є. Чому ви знаєте, який сьогодні день? Чистий четвер, хлопці. Ви не того починаєте, як ви хочете. Людям от біда, нема за що купити їсти. О, роботи нема. Правильно ви починаєте? А що ви починаєте? А вони займаються політикою. Так, вони займаються натуральна політика. Мене вже то не хвилює. А знаєте що? І не тільки мене багато. А це для того, щоб задурманити мозки людям, звичайно, так. Ми задурманили. Роботу треба дати.